Театральне дійство відбулося на музейній виставці «Різдвяне місто». Глядачі мали поринути в святкову атмосферу традиційної вуличної вистави. Адже від початку вертеп був переносним театром. Його актори грали на дворі, каже пані Світлана. А самі спектаклі завжди були дуже смішні, додає організаторка заходу. Українці взагалі жили з гумором. Це часто випускають історики. Знаєте, беруть на прапори героїку і зовсім забувається, що українці, особливо козацтво, вони не жили без гумору. Гумор – це була повсякденний погляд на життя. У вертепі взяли участь учні різних шкіл міста, вихованці музейної студії юного екскурсовода. Загалом 7 акторів. Кожен грає по 2 ролі. До вистави готувалися протягом місяця. У вертепі 2 частини – світська і релігіозна. Ми захотіли брати в цьому участь, тому що це для нас, як сказати, важливо, і тому що це інтересно. Там є якийсь сарказм, є якісь смішинки, якийсь суржик є, тому вона смішна і мені вона дуже подобається. Вистава мені зрозуміла, це про те, що не треба бути, що не треба злитися ні на кого. Я граю першого пастуха, там їх 2, і циганча. А мені подобається вистава тим, що вона смішна та цікава. Якщо чесно, я ніколи не грав в лялькованому театрі, і коли була перша репетиція, мені це дуже сподобалося, і я став продовжувати. Подібної реакції і очікувала керівниця гуртку. Каже, долучати дітей до культури лялькового театру – важлива місія, адже вертеп – це втілення нашої національної самобутності. Я б була щаслива, якщо б в кожній школі, наприклад, проводився вертеп. Можна не обов'язково такий старовинний, може на злобу того життя, яке в них проводиться. Це було б прекрасно. Станіслав Пивонос, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.